Дивимось сходу, бицем чаровний магніт. Мені притягнусь так моцно і певно надовго. Я был один, коли згасали ночные огни. Мой силуэт сливался с великой дорогой. Откажи, колькі стіни бачили стіну в постелі. Откажи, на колькі хопить емоцій у свіжих. Там здесь знайдуся того, чого ми не поспели. Кемпстер тебе між душами, а пошлі межі надоходить час. Добрая новина, что я собрал живый склад, теперь выступаю с живым складом, с музыками. Давно марив это зробити, і вельми відавочно стало, что музыка стала больше драйвовой, больше энергичной. Я думаю, на концерте это будет вельми отчувальная розница с тем, что было ранее, с этим электронным саундом, с битом звичайним и с живым гуком, с музыками. На кожную песню, в принципе, мы старались якби заховать, як вона була раніше, такою, як була раніше, але зрозуміло, що не всі пісні отрималися якби один в один заховати. І час від часу доводилося навіть аранжировки зміняти, ну, щоб вони під живі інструменти були. Ось. І зрозуміло, що, в принципі, гук вельми змінився, і від того пісні вельми змінилися, тому цей концерт 29 красовика у реакторі цікавий тим, що кожна пісня буде як прем'єра, фактично. Тобто навіть і старі пісні, вони будуть звучати трошки по-новому, трошки по-іншому. Ось. Якби так само плануємо зробити шерох прем'єрів, буде кілька нових пісень, будуть якби і ліричні, такі лайтові пісні, джазові, можна сказати, і будуть такі, ну, хардовые, такие рэп-коровые песни. Ось. Я думаю, что усім варто наведати цей концерт. Це буде вельми цікава імпреза. Ми зробимо все для цього. Дякую Богу, вже є досвід. Со мной, значит, грають зараз Саша Григор'єв, це гітарист, вельми добрий гітарист. Зрештою, всі музики мої вельми добрі, професійні, басист Міша Маринічов і бубнач Сергій Подлівахін. Якби, вони досить відомі, в принципі, у музичній тусовці Мінської, якби, вони відомі по інших проєктах у тим ліку. Ось. Добрих музиків не так шмат, і, в принципі, їх усі ведають, тому я думаю, що вони, якби, відомі вже білоруському слухачу по уділі у інших проєктах, і ось тепер будуть відомі так само по уділі со мною. Ну, плани у нас, поки що ось ми репетуємо з Москві на кожен день, рихтуємо концертну програму, а ввогуле, якби, збираємося знімати кліп на нову пісню, ось, хутко. Буде знімати київський режисер. Зараз ось ведеться праця над сценаром, над усіма такими організаційними моментами. Потім, значить, концерти. І потім новий альбом, думаю, записувати у живому складі. Радіма воля, що ти шануєш, хто це все, що ти
Привітання всім, я Вінсент. Запрошую тебе 29 красовика у клуб «Реактор» 19:00. Ти повинен там бути. Великий концерт Вінсента з живим складом.